вітаю. У нас сьогодні гостя Володимир Васильович Волков. Він представляє військову організацію «Спас-23». Володимир Васильович, підняли тему, я кажу, стосовно базового доходу. Скажіть, будь ласка, це чергова утопія? Взагалі, як ви ставитесь до утопії? Це що? Ну, давайте почнемо з самого початку. Постійно йде помилка стосовно назви організації. Українська військова організація «Спас-23». Дякую. «Спас-23», дякую. Що стосується утопії, це єдина форма, яка рушить прогрес і розвиток, це утопія. Тобто це кінцевий малюнок світу, який хоче людина досягнути. Але від чого ми страждали останні часи? Ми страждали дуже потужно від програмованої утопії. Запрограмованої утопії. Тобто на запрограмованій утопії базується комунізм, фашизм і будь-який ізм, який існує в цьому світі, який точно розподіляє можливості, що треба робити, кому треба робити, за яким нормативним документом це робити, нібито для досягнення кінцевої мети отакої цікавої, гарної картинки. І звичайно, що ця програмована утопія повністю не залишає поля для демократії. Бо якщо ми знаємо, чи погодились з вами, який у нас буде кінцевий горизонт у вас і в мене, то у нас є поле до його досягнення, щоб ми поговорили, що це таке. Яким чином я бачу досягнення це, яким чином ви. І це якраз кров демократії. Тобто це є той стимул, який дає можливість знайти вихід із існуючої ситуації і досягти того горизонту, який ми собі намітили в незапрограмованій утопії. Ми до цього з вами коли говорили, ми згадували якраз Гоббса, Руссо, знаєте, вони якраз і писали стосовно нового суспільного договору, стосовно взагалі договорів. Знаєте, час договорів, він завжди буде існувати в історії людства. Так? Мені видається, що суб'єкти договорів, вони будуть додаватися, окрім тобто, знаєте, там от людей, землі, знаєте, потім там з'являються там от машини вже, власність, так от буде додаватися. От ту тему, яку ми підняли, дохід, який базовий дохід, який може сплачуватися людині на протязі його життя, якщо людина, по суті, там до цього не прикладає. Наскільки це реально? Давайте я трохи зроблю уточнення. Уточнення дуже просте. Справа в тому, що утопія, яка базувалася, от ви навели великих мислителів, філософів як приклад, я би почав з самого першого, з моєї точки зору, суттєвого зрушення, це з Кампанели, який запропонував «Місто Сонця». Якщо пам'ятаєте, то там 100% були такі дуже комедні речі, коли там худий мав оженитися на толстий, а там робити продовження покоління треба було точно за інструкцією. І ми мали досягти таким чином, такими реформами чи такими формами, мали досягти отої кінцевої світлої мети місця сонця. І всі подальші якби ідеї, вони десь базувалися на якійсь програмі. І ця програма мала сенс чи мала право на життя тільки за того, що кожен кінцевий користувач казав, що а без цієї програми не вийде от того кінця, який ми хочемо. Тобто не буде тої картинки, якій ми хочемо. Ми маємо зробити так і так і так. І коли з'явилася така тенденція, як програми майбутнє, от як Конкордія, на яку я посилаюся останнє 6 березня, яка відбулася, коли з'явилися такі програми на протязі там з 2002, з 2004 року, зараз після останньої революції, коли люди планували, як же нам сформувати майбутню модель відносин, систему, вони йшли всі по шляху удосконалення з радянської влади. Вони всі розповідали, що погано тут в радянській владі, давайте це удосконалимо і підемо далі, і в нас вийде та картинка, яка потрібна. А відбулося дуже цікава річ. Відбулася річ, коли на останньому засіданні ми підняли тему, коли базовий дохід потрібен кожній людині. Для того, щоб вона була людиною. Щоб вона відчувала себе людиною. Щоб вона могла поїсти, щоб вона могла навчитися. Щоб вона отримала якісь послуги медичні. Тобто їй потрібен базовий дохід.
Я буду начислюватися цей дохід. Яким чином, який механізм? Це вже поле для дискусій. Це вже якраз та кров демократії, про яку я казав. Це той фактор, який дасть можливість досягти того горизонту. У мене була пропозиція в свій час, що в 2012 році я пропонував збазувати дохід на українській землі. Тобто кожен громадянин України має віртуальну частину землі, яка знаходиться чи в його обігу, чи в обігу держави, чи в обігу орендатора. І з цього обігу він отримує свою ренту, яка є базовим доходом для того, щоб він почав, відчував себе людиною. Цікаво, ви кажете про ренту, яка буде давати дохід людині, а не олігарху чи людині. Абсолютно. Це по-африкану, чи Володимиру, це та іноє, правильно? Так, це іноє. Це рента, яка буде сплачувати держава людині, буде сплачувати за те, що його земля знаходиться під дорогою, під ЛЕПом, під якоюсь державною установою і так далі, і так далі. Звичайно, що не можна формувати різницю. Один більше отримує, інший базовий, тому він не називається базовий дохід, що базовий він має мати одну базу. І це не комунізм. От чому я кажу, що от на останньому засіданні якраз було дуже яскраво такий розділ, водорозділ, і чітко було зрозуміло, що вже радянську владу ми не удосконалюємо. Хоча не заперечуємо той принцип, за яким йде розподіл серед, справедливий розподіл серед людей за базовим принципом. Я вам дякую, Володимир Васильович, будемо сподіватися. Будь-який час. Дякую.